Нарешті я познайомлюсь з батьком моїх дітей. Чи я нервуюсь? Сподіваюся, не він. Ей, ти Дасті? Ні. Що? Це точно? Де це ти був? Мій колишній тут. Ти таки Дасті. Обніми мене, качок. Бачили татів мотоцикл? Дарма ви на нього сіли, Бред. Бред, двигун потужний. Вертайся в душ, а краще накинь сорочку. Обрено! Ми, доню, всі маємо бути готові до такої можливості. У січні. Я б застрелився, якби це був колишній моєї жінки. Я мушу тебе перемогти і забрати сім'ю. З'їси досто, Дасті. Тато проти відчима. Що це? Це квитки на матч Лос-Анджелес Лейкерс. Непогано. Дякую, Бред. Волберг проти Феррела. Дасті Мейро. Бери сім'ю, сядете з командою. Ти це чув? Підеш до Кобі? Дайте 5 пив. Цей хідок для Ділана і Меган, для Сари і Ділана. За сім'ю варто боротись. Меган і Діланові! Хто їде ще? Я їду! Бог на поміч. Розійдіться всі. Він зомбі! Хто в домі тато? 7 січня у кіно.